Доброго ранку. В ефірі Суспільного. Я Поділля. Інформаційний випуск. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні з 10 до 17 години буде відсутнє світло на деяких вулицях мікрорайону Дубове в обласному центрі. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде у будинках на вулицях Пересипкіна, Суворова, Черняховського, Сіцінського, провулках Болотний, Козацький, проїздах Іподромний, Козацький. 900 гривень у рік на кожного вчителя. Таку субвенцію виділяє уряд з 2020 року на підвищення кваліфікації педагогів. Таким чином, розповіла заступниця міністра освіти і науки України Любомира Мандзій, вчителі зможуть бути в курсі новинок в освіті та володіти сучасними научними матеріалами. Про це вона сказала на освітянському фестивалі у Хмельницькому «Хмельницький EdFest 2020 Next». Наші основні завдання є побудовані на підвищенні якості освіти. Нам дуже важливо, щоб вчителі отримали нові методики. Використання цих коштів, вибір програми підвищення кваліфікації залежить вже виключно від бажання вчителя і від рішення педагогічної ради. Вчитель має вибрати програму підвищення кваліфікації, звернутися до педагогічної ради. Педагогічна рада школи має прийняти план підвищення кваліфікації, укласти угоду з суб'єктом підвищення кваліфікації і підвищити кваліфікацію вчителя. За словами заступниці міністра освіти і науки України, щорічні курси підвищення кваліфікації вчителів сприятимуть якості освіти. Директор Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького Святослав Ратушняк вважає, таке рішення в час реформи галузі освіти потрібне. Раніше вчитель проходить підвищення кваліфікації раз в 5 років. Да? Тобто 5 років практично можна нічого не робити, проходити. Але ж 5 років – це ж величезний час. За 5 років взагалі змінюється все. Деякі професії пропадають за 5 років. Ось. А сьогоднішні умови вони передбачають можливість вчителя постійно перебувати в освітньому навчальному процесі для нього. Да? Тобто, що кожен рік відвідувати семінари, тренінги, курси, ось відповідно, і мати додаткову освіту, яка, безперечно, буде тримати завжди людину в тренді. 20 лютого відбудеться хода «Вшанування героїв Небесної Сотні». Після цього хмельничанам представлять виставу «Монологи війни жінки». Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Традиційно відбудеться хода від ангела скорботи до пам'ятника героїв Небесної Сотні з портретами наших героїв, які загинули на російсько-українській війні, на Майдані в свій час. Ну і відповідно буде показана уже вдруге вистава «Монологи війни», цього разу «Монологи війни жінки». Тобто ми почуємо монологи, історії жінок, які мають втрати. Це матір загиблого героя, це сестра, це дружина, ну і волонтери, жінки, які наші хмельничани, які з початку війни завжди допомагали українському війську. Прем'єра вистави «Монологи війни жінки» відбудеться 20 лютого у Хмельницькому академічному театрі імені Михайла Старицького. Театралізоване дійство є продовженням «Монологів війни», які в минулому році представили хмельничанам вперше, додає Артем Ромасюков. Вхід вільний. Це остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.